Все, добрий вечір. Мене звати Ксенія Малих. Я модеруватиму сьогоднішню дискусію. Я керую дослідницькою платформою Пінчук Арт-центром. І зараз ви дивитеся прямий ефір з нашої публічної програми, яка присвячена виставці номінанток та номінантів Future Generation Art Prize, яка наразі відбувається в Пінчук Арт-центрі. І, користуючись нагодою, запрошую всіх подивитися виставку, яка ще триває до кінця лютого, поки немає ніяких локдаунів. Приходьте, нічим не можна замінити фізичну присутність мистецтва поруч з вами. Тому приходьте. І зараз ми розпочинаємо дискусію, яка присвячена роботі номінантки та номінанта, яка зараз теж є на виставці, яка присвячена, яка називається Paradise. Вона присвячена ніби з одного боку, з першого погляду, барній культурі. І в арт-центрі не можна побачити цю роботу, тільки трейлер. А робота показується в київських закладах, в Клоузері, на Кирилівській, в Рюмочній та в такому одіозному культовому, не побоюся цього слова, місці Бір Онлайн на Подолі. І присвячуючи цю дискусію цій роботі, я би хотіла зосередитися на темі, як спільноти гуртуються, як вони об'єднуються, як вони народжуються, не на якихось спільних інтересах чи спільних цілях чи цінностях, а коли спільноти об'єднуються в супротиві, проти чогось. І зараз я хочу почати з того, що я представлю наших учасниць і учасників. Я буду називати так, як у мене в порядку, тут віконця відкриті, не знаю, як у вас. Перша у мене Віра Лагданіті, це електронна музикантка, радіоведуча та засновниця лейблу «Каштан», співорганізаторка «Ритм-бюро» та фестивалю «Натура». Віру, вітаю. Дякую. Вітаю вас. Дякую, що запросили. Так, далі у мене Ольга Бекенштейн, вона культурна менеджерка фестивалю Am I Just a Closer, і моя колега і співзасновниця кураторського об'єднання OK Projects. Оля, привіт. Привіт. Також далі у мене Масіна Єм, засновник юридичної компанії Міллер та адвокат. Привіт. Привіт, Масі. Привіт. А далі у мене останній Андрій Янковський, співзасновник бару «Хвильовий». Привіт. Привіт. І дякую всім, що зібралися, що ніхто не проморгав нашу дискусію, всі вчасно, всі з інтернетом. Супер, дякую. Я хочу одразу запитати про те, що є спільного між нами. Це про ми всі живемо наразі у Києві, і ми всі або живемо, або відвідуємо Поділ. І я хотіла у вас спитати, як можна характеризувати взагалі Поділ як соціокультурне явище? Ми можемо говорити різні модні слова, типу джентрифікація, і всякі інші штампи. Але ми розуміємо, що в кожному місті, в кожній країні є якась своя унікальна ситуація, і ми розуміємо, що Поділ з таких дуже історично важливих місць для нас, але як він змінюється, як міняється архітектура, населення і взагалі якесь дозвілля на Подолі, чи можна назвати зараз Поділ соціокультурним явищем і як його можна охарактеризувати? Хто хоче перший? Ну, може я, Давай. оскільки ту фразу, яку ти сказала, той термін, який ти назвала, він мені настільки незрозуміло, що я зрозумів, що я старий для Подолу, бо я вже дійсно старий. Але насправді, скажу про свій досвід. Поділ просто для мене це фактично 3 кілометри від місця, де я прожив все своє життя. Чесно кажучи, не був для мене він взагалі якимось явищем до того часу, як там в 12-му чи в 13-му році, не почав існувати Клоузер. Ну і власне, потім всі вечірки, там вихідні, особливо в неділю зранку, вони йшли крізь Поділ, і вони йшли в Дніпро, знаєте, і це в якийсь космос. Потім ми збиралися на роботу в понеділок рано вранці. Ну і загалом мені зрозуміло, що на Подолі дійсно. Це, знаєте, такий маленький прорив в світ, куди заносяться культури різних країн. Не знаю, там іноді Берліну, іноді ще якогось міста. І насправді
що дуже сильно об'єднує Поділ, для мене це, типу, це історичний Київ. І звісно, що він соціокультурний, тут є Могилянська академія, тут є, вибачте, Клоузер, і тут є там Поштова площа прекрасна, і Дніпро, і тому оце все для мене, ну, символізує Київ. Мені здається, що це така згусток центру молоді, яка, в принципі, потім роздає свої культурні якісь напрацювання на інші райони. Дякую. Дякую. Є якісь інші думки, Віро? Дякую. Ну, по-перше, мені здається, що відповідь на питання, вона криється в самому питанні. Бо, в принципі, Поділ – це стародавній район, район ремісників, і ми всі про це знаємо. А зараз ти питаєш, як охарактеризувати його як соціокультурне явище. Тобто ми вже відповідаємо, що це не тільки район, що це соціокультурне явище. А чому соціокультурне? Тому що є зв'язок людей, є характеристики, так, які відповідають за цю соціальну функцію, і культура. Тобто це ми можемо роздивлятися зі сторони як місцевість, де велика концентрація творчої еліти, можна так сказати. Але Поділ – це не тільки ж соціокультурне явище, просто ми дивимося на нього з цієї сторони. Це також район досить бідний. Раніше в мене була просто такий штамп, що це район алкоголіків. Я тільки їх бачила, там такі ходили раніше. Зараз це більш така елітарна територія, і згадуючи знову джентрифікацію, ця соціокультурна характеристика, вона буде трошки змінюватися, тому що чим більше на Подолі буде грошей, тим буде ця культурна культурна спільнота, вона буде шукати більш дешевих місць для розташування своїх проєктів, і ми будемо вже мати нову якусь форму і нову якусь характеристику Подолу. Дякую, Віра. Оля? Так, я насправді, може, трошки повторюсь тим, що сказала Віра. Ми дуже часто вживаємо термін «подільська спільнота», але мені здається, що важливо зазначити, що коли ми кажемо цей термін, це зазвичай не про громаду, це не про жителів Подолу. Це частіше про людей, які ідентифікують себе з цим місцем, з цим районом через різні культурні проєкти. І, відповідно, активність цієї спільноти, вона буде, є, вона спрямована на різні події, які сприяють чи то позитивно, чи то негативно на це культурне життя. І також я би хотіла ще сказати, що мені здається, що Поділ – це те місце, де вперше, можливо, в Києві якась така культура, яка була до цього більш авангардною, андеграундною, вона стала більше мейнстрімом, оскільки з'явилось дуже багато закладів, які, по-перше, знаходяться в одному місці, і вони об'єднали різні людей, різні напрямки музики, мистецтва взагалі. І для багатьох людей, які до цього мали якось дізнаватися там чи про вечірки, чи там про якісь концерти, зараз вони знали, де їх знайти, і знаходили. Дякую, Оля. Андрій, може тобі ще додати до портрету подільської спільноти, чи вона є? Ну, я живу на Подолі вже десь останні 13, може 14 років. От, і коли ми сюди приїхали ще з батьками, це був просто такий гарний старий райончик Києва. Да? Нічого особливо такого видатного, окрім, звісно, старої такої незвичної архітектури, низької забудови, тут, в принципі, глобально не було. Ну, звісно, доступ до річки.
От. І протягом того часу, поки я навчався в Києво-Могилянській академії, власне, тут на Подолі я дивився, як він потроху починає трансформуватися. І, звісно, найбільшу трансформацію, мені здається, Поділ пережив після подій 13-14 років, да, після власне Революції Гідності, як і, напевно, вся країна, ну, Київ і вся країна в цілому. Ці події стали знаковими для всіх, і мені здається, в Києві найбільше це стало відчутно на двох районах: от на Подолі і район Золотих Воріт, який ми, подоляни, називаємо Аптаун. От, тому що ми якби даунтаун. Ну, шарите, да, Поділ, даунтаун, літералі, це те, що у нас є. І мені здається, що от якщо говорити про спільноти, то подільська громада, і от я абсолютно згоден з тим, що казала Оля. Що подільська громада це не жителі Подолу, да, це люди, які асоціюються, такі асоційовані members of Поділ, да, подоляни і гості Подолу, які тут працюють, які тут тусуються, які тут навчаються в першу чергу. Це, напевно, одна з найбільш активних громад, яка вписується не тільки за якісь районні двіжухи, да, але вписується і за ну, на різних акціях і в інших районах. Це була одна з перших громад, яка там відреагувала на знищення будинку Квітів України, да, там руйнування всяких садиб. Це одна з найбільших громад, які виходять там всякі на міські протести. От, і це дуже якби і приємно, і дуже прикольно показово, якби для Києва. Мені здається, що це одна з тих громад, на яку можна рівнятися в плані от цього самого соціокультурного руху і досягнення тих змін, яких ми хочемо. Але при цьому це найгірший інфраструктурно розвинений район Києва. При цьому всьому це типу, от просто, просто найгірші дороги, найгірші комунікації, найгірший, мені здається, стан будинків і житла. І це дуже прикольно споглядати, як така оця та сама культурна інтелігенція проживає в таких умовах і тим не менш вписується в київські і загальнодержавні двіжухи. Дякую, Андрій. Ось ти казав про те, що подільська спільнота бере активну участь у якихось супротивах і акціях протесту. І це так само підтверджує тезу про те, що є такий тип спільнот, які формуються саме на супротиві. І я знаю, що є там паблік «Подоляночка», який теж суперактивний. Він не однорідний у своїй позиції, але його активність, вона відома навіть жителям інших районів, кажу це як саме така жителька. Але поки що ви всі сказали такі гарні слова з такою великою любов'ю до Подолу, але хочеться мені трошки повернути нашу розмову в сторону того, як це формування взагалі цієї спільноти, те, що ми можемо зараз так називати, як воно відбувалося. Тому що на моєму досвіді, коли у 2015 році була перша таке візит поліції до арт-центру Closer, де була перервана перша вечірка. Це було 13 грудня 2015 року. І тоді мене дуже здивувало, як людину, яка завжди знаходилася в культурних проєктах, і люди, учасники цих культурних проєктів, вони завжди апріорі активні, вони активісти, активістки. Але тут у мене був такий стереотип, що люди, які відвідують клуби, там тусовщики, люди, які відвідують бари, що вони не дуже активні в своїй політичній позиції. У мене був такий стереотип. І я сама була жертвою цього стереотипу. Але коли ми влаштували разом з Масі, я була там теж, і Оля була, і Віра була, такий рейв під стінами Кабміну, мене здивувало насамперед те, хто прийшов на цей рейв. І тут питання, чи можемо ми казати, що цей фактор того, що хтось може прийти і грубо перервати, і ось цей досвід спільно прожитих конфліктів, спільно прожитих важких ситуацій, якоїсь з елементами насильства та там погроз чи чогось ще, чи може це призвести до якоїсь сталої спільноти, яка може стати реальною силою і реальним гравцем, скажімо так, на рівні відносин з містом і з країною?
Мені здається, що це якесь дорослішання суспільства, тому що, ну, мовно кажучи, це як діти, які в родині, в якийсь момент їм здається, що батьків все вирішать проблеми, там хтось стукається в двері, ну, батьки вирішать, в нас є питання там мультики або щось інше. Коли сталося на Подолі, насправді, ну, я пам'ятаю, як ми це починали, пам'ятаю, як ми вели перемовини, хто буде взагалі залучатися в цю історію. І я пам'ятаю, що не було навіть і хвилини сумніву, що прийдуть люди. Чому? Мені здається, що це торкнулося вже особистого. Ну, умовно кажучи, до того часу, як держава не втручається в творчі процеси на Подолі, ну, все йде нормально. Я розумію, що зараз йдуть маніпуляції з приводу наркотиків, і це така дуже тонка маніпуляція, тому що вона одразу змушує нас начебто никатись або ховати очі. Але ж ні, питання саме в тому, що якраз ці маніпуляції ці відбуваються і в обмін на те, щоб розвивати культуру, вести якісь просвітницькі діалоги і пояснювати наслідки прийняття наркотиків або частого його прийняття і так далі, і так далі. Я думаю, що це... Що якраз замість цього вирішили просто прийти і на цьому заробити. Давайте чесно, тоді і потім на Подолі немає, не було ніколи боротьби з наркотиками. Весь час було заробляння на ефемерних, що тут наркотики є. Ну, є конкретні люди, які продають ці наркотики. Давайте про це говорити. І я, наприклад, розумію, що особисто я так в житті приймав наркотики. Я розумію, що для мене це там якийсь культ, я його можу прийняти раз в півроку, але це, ну, це питання нормальності. Це мій вибір, за це немає кримінальної відповідальності. Але коли вже прийшли і хотіли змусити людей, скажімо так, стидатися того, на що вони мають право, мені стало зрозуміло, що люди вийдуть. Ну, тому що, ну, а далі що буде? Нам будуть спитати, чи ми маємо право займатися сексом, чи щось інше. Ну, тобто це не нормально, це вже перехід всіх меж. Тому мені здається, що це якраз момент дорослішання сталося, коли ми зрозуміли, що нам є діло до того, хто прийшов, як вони себе поводять, що вони собі дозволяють. І, умовно кажучи, зараз, я думаю, що дуже багато людей на Подолі, які ну, ходять вечорами, вони вже більш підковані, чи навіть ніж деякі поліцейські на Прощасті або на Троєщині, тому що вони знають свої права. Вони знають, що вони точно їм скористаються, бо вони можуть бути порушені. І таким чином мені здається, що в 15-му році, ну, в принципі, як починаючи з 13-го року і потім в 15-му році, такі проблеми змусили суспільство подорослішати. І я думаю, що це якраз про дорослість, а не про, умовно кажучи, знаєте, там, захищання чогось просто свого. Там це не питання музики, це не питання наркотиків, це питання просто, ну, здорового глузду. Люди почали думати про свої права. Мені здається, що це дуже здоровська історія, і далі вона супроводжується подальшими супротивом порушення прав людини. Оля, дякуємо. Мені здається, тут трошки, ну, по-перше, я не була б настільки позитивно налаштований щодо дорослішення суспільства чи там спільноти цієї. Мені здається, що це дійсно питання дуже особисте було на той момент і на наступні події, пов'язані з поліцією, по-перше. А по-друге, я взагалі не вважаю, що можна говорити про спільноту як щось стале. Мені здається, вона взагалі весь час буде змінюватись в залежності від різних обставин, від різних чинників, яким треба оцей от супротив. Що з ним зробити? Підкріплювати. Так. Тобто, наприклад, коли це питання поліції на Подолі, то так, клуби об'єднуються між собою, заклади об'єднуються і там щось показують. Коли це питання, я не знаю, національної безпеки, то ті ж активісти можуть поєднуватися з тими ж ультраправими для того, щоб, не знаю, захищати щось своє вже спільне. І так далі. Дякую, Андрій.
Мені все ж таки здається, що в тому, що сказав Масі, є таке доволі жирне зерно правди, що ми зараз як держава, да, і зокрема там спільнота Подільська і інші, проходимо цей етап дорослішання, і це прям видно, ну, от, day-to-day, да, в тому, як люди там, не знаю, ведуть від своїх соцмереж, формують меседжі, якого роду ми збираємо ті самі протести і як. Якщо раніше ми там по будь-якому приводу робили акції протесту під Верховною Радою або Кабміном, або апаратом президентом, то у нас з'явився така річ, як локальні протести, да, і тиск на локальні органи державної влади, будь-то поліція, адміністрація чи ще щось. От, і це теж розуміння масштабу, розуміння проблематики, розуміння, як працювати з органами державної влади, а не при будь-яких обставин бігти до президента, ну якби і робити ці самі протести під органами, які прямо не вирішують ті проблеми, проти яких люди виступають. Тому мені здається, що все-таки є цей елемент дорослішної аудиторії, але я не згоден з тим, що аудиторія може довготривала аудиторія сформуватися виключно чи як відповідь на якусь акцію, да, як супротив, виключно через те, що супротив може згуртувати людей один з одним і змусити їх говорити один з одним і співпрацювати. В той час, коли раніше там зібрати їх разом було складно або неможливо, в принципі, да, з якихось причин. Ну, бо у всіх свої там хабата, справи, нема часу там на громадські активності. А тут бам, там, не знаю, комусь рознесли двері, і всі вийшли під відділок і почали, значить, протест. І це, що супротив, це лише привід для гуртування, але ніяк не може бути першопричиною. І точно не може бути тим соціальним клеєм, який утримує спільноту в процесі. Бо якщо єдине, що об'єднує спільноту, це супротив, коли спільнота досягає того, чого вони там хочуть, а все, немає більше руху, немає більше спільноти. Відповідно, спільнота має все-таки формуватися навколо певних принципів і цінностей. Наприклад, на Подолі, мені здається, що це там цінності свободи, цінності, пов'язані там з творчістю, да? Цінності, ну, того самого свободи самовираження, цінності, загальнолюдські цінності і так далі. Тобто те, що люди тут відстоюють, і те, що вони вже, так мовити, спробували в усіх цих там прилічних закладах, в університетах, да, і так далі. І якщо в них це забирають, вони будуть, очевидно, проти цього. Да? Коли тебе все життя, або там якісь роки твого життя вирощують на цінностях там свободи, поваги, відсутності там ксенофобії, гомофобії, расизму, а потім приходять якісь чуваки і починають тобі розказувати, який кольор ти можеш або не можеш фарбувати волосся, це викликає певну відносну депривацію і, безумовно, викликає протести. Якщо ти живеш або перебуваєш в середовищі достатньо однорідному в цьому плані, в середовищі вільних людей, то чим більший тиск на це середовище, тим більша буде зворотня реакція і відповідь на це. І ми це, в принципі, побачили на прикладі тих самих протестів, які були там в 15-му році, в 20-му, 21-му, да, і, напевно, ті, які нас ще чекають попереду. Дякую, Андрій. Віро? Я хочу сказати про дуже важливий пункт, який ми ще не обговорювали. Це про стигматизацію спільноти, в тому числі спільноти людей, які ходять в клуби, які відвідують бари. Ну, так звана подільська... Подільські тусовки. Так, і коли ми зараз кажемо про те, що ми очікували від людей чи не очікували від людей, що вони зберуться, я хочу вам нагадати, що всі ці методи, вони працювали, коли це була, ну, так звані маргінали, так? І коли ти шпиняєш маргіналів, ніхто їх, ну, все це якось проходило. Ще зараз
всі ці ті самі методи, вони перейшли на людей, які сьогодні вночі вони йдуть на якийсь вклоузер чи на Кирилівську, а завтра вони працюють в якійсь великій IT-компанії чи, можливо, в рекламній агенції з всесвітнім якимось ім'ям. І це люди, які можуть бути досить сучасні, в них є рівень освіти якийсь, навіть можна сказати, що це можуть бути і заможні люди. І все це відношення, як до маргіналів, воно просто обурює. І мені здається, що можна, звичайно, говорити про як дорослішання, але я би роздивлялася це як обурення. Ці люди просто вже не приймають того, що їх сприймають як якихось там для побиття, так, персонажів. І про сталі спільноти я повністю погоджуюся, що сталі спільноти – це трошки дивно, тому що, наприклад, я впевнена, що ми ще повернемося до цієї теми, але я трошки вже наперед зачеплю, що от ми, наприклад, сформували зараз, формуємо нову спільноту на основі вже сформованої. Тобто ми там, наприклад, як організатор подій, фестивалів, сформували спільноту людей, які пов'язані електронною музикою. Але зараз ми такий новий шар створюємо. Це, наприклад, в контексті фестивалю Ритм-бюро будується ще новий шар об'єднання. Це екологічна свідомість. Ми ці теми порушуємо. І просто спілкуючись з людиною, яка нам допомагає з цим екологічним проєктом, я, наприклад, дізналася, що серед людей, які об'єднані екологією, дуже так глибоко в цій темі, вони вже розділилися. Тобто те, що спочатку було сталим, зараз ці люди вже поділилися на такі сектори. Один сектор там виступає за те, що треба спалювати, наприклад, сміття, інші там за те, що безпечніше все ж таки там десь вивозити на якісь полігони. І я вважаю, що в контексті супротиву з політичними якимось безпреділом, теж може бути рано чи пізно якийсь розкол навіть у об'єднаних людей. Тобто це нормально, це розвиток. Масі. Дякую, Вір. Знаєте, цікаві два моменти хотів би зазначити. Ну, по-перше, звісно, що будь-яка спільнота, я це можу сказати по інших наших речах, там, не знаю, по справі, хто замовив Катя Гандзюк, або по Стерненківському руху, да? Є ці рухи, вони, в принципі, ну, що є цікавим? Як тільки спільнота отримує владу, тобто щось їй вдається, дуже небезпечний є момент, коли ця спільнота не бере себе відповідальність за щось інше і далі. І на прикладі того, що сталося в 2015 році, коли ми створили Don't Stop Music, вона далі не пішла, ця спільнота. І я думаю, що це логічно, бо вона виконала свою роль. Тобто є там, скажімо, створюється певна спільнота для вирішення конкретної ролі. Вона має свій кінець, вона має свій початок, свій кінець. Це нормально. Коли це перетворюється на щось інше, це правда може розвиватися, коли є відповідальне лідерство якесь у цієї спільноти, у організаторів цієї спільноти, коли вони розуміють, що, мовно кажучи, ті, хто слухають музику, вони не можуть бути обабіч питання, ну, мовно кажучи, там розстрілів на Майдані. Да? Ну, тобто це спільнота людей, які зібралися, вони мають єдину цінність, вони хочуть в цьому місті жити мирно, тому вони, в принципі, логічно, що підуть далі. Але не підуть. Я думаю, що саме тому важливо про щодо сталості сказати такий момент, що можливо, ця спільнота збирається навколо там частини трикутника, де ми є жертвою, і ми, власне, шукаємо якогось рятівника. Коли ми знайшли його, ми вирішили це питання, ми розходимось. І тому сталості, мені здається, тут немає, хіба що організатори можуть взяти на себе лідерство, да, це якось далі дійсно помножувати в інших сферах. І це робити там не насильницьким чином. Тому що, ну, наприклад, є там Ритм-бюро, те ж саме, да, я там точно знаю, що
я ходжу на фестивалі, я там буваю, про екологію, наприклад, мені було би, ну, теж цікаво, але мені здається, що я б не пішов. І це теж питання до мене, типу, а чому я не піду, чому там чому це мене не торкає? І мені здається, що це питання саме тому, що немає однієї спільноти по одній тематиці, яка має зібратися робити. Ми дуже різні, і в тому самому Подолі я можу побачитись в Хвильовому з такими людьми, з якими, чесно кажучи, я б ніколи в житті руку навіть не протягнув по різних причинах. Але це не значить, що там якимось чином ми їх там, ми один з одним не п'ємо каву, а не сидимо поруч. Це така крута історія, коли в Києві це вже стало можливим, коли різні спільноти саме на Подолі пересікаються абсолютно екологічно. Дякую, Андрій. Да, от, з приводу цієї от того, що говорила і Оля, і Масі, з приводу оцієї різношорсності спільноти і те, як вона може дробитися, в принципі, на певні, ну, тобто, що це не є ознакою несталості спільноти. Мені здається, що навпаки, певний теж елемент зрілості, що раніше потрібно було бути agree on one point, знаєте, там, Янукович поганий, і всі ми згодні з цією думкою, ми всі йдемо, розумінням, що це отак, і ми з цим боремося, і неважливо, чи там, ми зараз стоїмо в одним рядом там з нашими там однодумцями-художниками, і там же стоїть, не знаю, Євген Карась і чуваки з правого сектора, і хули з Динамо Київ, і футбольного клубу Арсенал. Всі стоять в одному ряду, і бо всі знають, що є хорошо, що є плохо. От, дуже понятна полярні концепції. Потім в сучасній демократичній Україні стало зрозуміло, що світ ділиться не на чорне і біле, а є величезний спектр градації сірого між цими рухами. І от є там, є умовно люди, які там в Русі хто замовив Катерину Гадзюк, і деяких цих людей ми бачили там на протестах під Клоузером, Хвильовим, да, і там і Кирилівською. От, і ми розуміємо, що якби є місця, коли ми всі дивимося в одну сторону, а є місця, коли ми стоїмо по різні сторони барикади. І з одного боку, це може здатися, що це розкол, суспільство розколюється і так далі, і так далі. Але з іншого боку, мені здається, що це теж певний момент дорослішання і розуміння, що типа ми не можемо завжди бути згодні в усьому і однаково. І мені подобається дуже такий європейський підхід в цьому плані. Вони дуже, є таке слово, ну, вираз «let's agree to disagree». Да, от мені здається, що спільнотам, особливо нашим, потрібно навчитися оцей agree to disagree і розуміти, що є люди, які роблять речі, як вони це роблять. От, і вони нам не обов'язково погоджуватися на повністю і на 100% один з одним, але мені здається, сила і сталість спільноти перевіряється саме в критичних моментах. Да, то є спільнота умовно навколо арт-центру Клоузер, є спільнота навколо там Хвильового, да, є спільнота навколо інших клубів і закладів. І вони там десь пересікаються, а десь типу це абсолютно окремі кластери. Але коли умовно в клуб-готель вибивають двері або там Міті Бугайчука б'ють на вулиці, то всі зібралися разом, вообще без проблем, під відділком на Хорива, да? Тобто є певні, скажімо так, такі ground-based цінності, які і об'єднують цю спільноту. А то, як ми, умовно, яких артистів ми привозимо, да, чи як ми там комунікуємо інформацію з приводу, не знаю, ковідних правил, це вже типу особистий вибір кожного. І чи там виходить хтось на протест за Київ, чи не виходить, це типу одна історія. Але коли порушуються такі базові принципи спільноти, а це зазвичай базові принципи для, ну, в принципі, для людей, це питання безпеки, да, це питання питання там свободи і так далі. Якщо ці цінності порушуються кимось ззовні, то приємно бачити, як все-таки попри що, ці дуже різні окремі кластери об'єднуються разом і виступають єдиною силою. І от мені здається, це те, що ми за ці роки змогли збудувати. Ну і зараз, напевно, питання в тому, щоб це якось утримати, стабілізувати і не дати цьому розпорошитися і просто відійти на задній план.
Дякую. Мені здавалося, що Віра хотіла щось додати, чи ні? Так, я хотіла додати ще на якомусь етапі, я просто згадала, там ми спілкувалися про виконання цілей спільноти, і мені просто здалося цікавим те, що якщо спільнота планує залишатися і розвиватися, то абсолютно нормальний для цього... Ну, як схема дії, це якщо спільнота спочатку концентрується на більш таких нішевих проблемах, а потім просто піднімається питання, ну, просто ці нішеві проблеми, вони будуть виникати тут, там, сям, просто з якимось проміжком часу. Треба задати собі питання, чому ми постійно збираємося вирішувати ці такі нішеві проблеми. Наприклад, там когось побили, когось там десь рейдерство відбулося, ще щось. Треба просто для того, щоб наша спільнота вийшла на новий рівень, треба задати собі питання, що об'єднує всі ці маленькі кейси. Щоб наша спільнота, вона ніби як задалася вирішенням питання глобального. А глобальне питання нас приведе до якихось до суддей наших і суддівської системи не досить реформованої, і більш і ще більш ну, серйозних питань. І просто нам вже час про це задуматися. Дякую, Віра. Я хочу повернути трошки нашу розмову до того. До знову ж таки до соціокультурного значення Подолу в тому плані, що ми знаємо, і в якійсь мірі це нам трошки набридло про цей меседж, що Київ не виберлі. Але я все ж таки хочу про це поговорити з того з точки зору якогось міжнародного піара країни, тому що насправді видатні міжнародні медіа, представники приїздили сюди, як на сафарі, подивитися, що сталося з країною після Майдану. І для них таким очевидним, найбільш показовим таким прикладом це був ось цей рух на Подолі з вечірками, рейвами там і так далі. І з'явилася там ціла низка статей. Я просто це бачила навіть на прикладах міжнародних виставок Пінчук-Арт-Центр, коли до нас приїжджають міжнародні журналісти, вони дивляться нашу виставку, і потім вони просяться на Поділ, тому що вони хочуть і будуть все одно будуть писати. Трішечки пропала Ксенія. Да, ну, щось таке мало статися. Ну так. Ну, можемо поспілкуватися про це, про Новий Берлін. Це... І Новий Берлін, Поділ, Новий Кройцберг. Це, я ненавиджу цей вислів, чесно кажучи, і можливо, він і працював колись ще там в 2014 році, але наразі ми вирішили без тебе проводити. Дякую. Але що не пропадете без мене. Але користуватися цим як штампом «Київ, Новий Берлін» – це просто признак якоїсь ну, другосортності, і це вже питання, мабуть, до нас велике, до людей, які ще користуються з цим, бо... Ну, у мене питання, чи можна взагалі цим користуватися всередині нашої держави? Я не кажу про те, що... Вибач, це просто знецінює все, що ми робимо, і тим, ким ми являємося. Тому я розумію. Просто ти, Віро, казала про маргіналізацію або про те, що якийсь час там вас та інших тих, хто продукує продукти, пов'язані з електронною музикою, з вечірками і так далі, сприймали як маргіналів. І тут питання, чи може ось цей міжнародний погляд на те, що відбувається, чи може він демаргіналізувати вас за допомогою цього парадоксального колоніального штампу, що Київ – Новий Берлін. У мене самі це не подобається. Але я розумію, що якраз ось в цих парадоксах часто одне нівелює інше.
Ну, просто можна вже на результат подивитися, дивіться, Київ, Новий Берлін, цей вислів, він з 2014 року користується в суспільстві, суспільством користується, і було дуже багато якихось роликів, багато якихось там видання про це писали, там різні популярні, там менш-більш популярні. І що? І тим не менш, у нас все одно приходять якісь праворадикали, чи там, і не знаю, чи можна так казати, бо я багато питань до людей, які там весь цей безлад творили на Подолі нещодавно. Але тим не менш, їх головний штамп, який був, це наркомани, правильно? І тобто це що, вони сподіваються, що люди, дивлячись на те, як хтось з ними розправляється, вони просто будуть спокійно спостерігати, бо наркоманів жаліти не треба. Тобто, якщо всі ці методи все ще не збирають великий натовп, який просто обурений і виходить і каже, що це і як таке можливо в столиці, якщо ми не бачимо великого супротиву киян просто адекватних, ну не тільки представників клубної індустрії, то можна вже сказати, що цей Новий Берлін не спрацював на широкий загал. Дозвольте, так, спокійно. Давайте, он Андрій, він підняв ручку гарно, цифровим способом, він перший. Це технології. Я спробую коротко, просто мені здається, що коли Берлін став тим Берліном, який ми всі знаємо і любимо, ніхто не називав його Берлін Новий Детройт. Да? Ніколи не чув такий вислів, тому що Берлін – це щось унікальне і самобутнє, а ми завжди це щось вторинне. Да? Там, що там Вілкова, українська Венеція, да? Да. Оце, це все Львів, там український Париж, чи що там, Чернівців, український Париж. Коротше, є така певна історія, що є десь щось західне, гарне і класне, а у нас є щось дуже подібне до цього західного, яке якби трошки меншовартісне, але теж непогано. От, і можна порівняти. Мені здається, Київ – це абсолютно самобутнє місто з своєю абсолютно самобутньою історією, двіжухою, і абсолютно я згоден з Вірою, це просто якби некоректно порівнювати такі речі, як ну, Київ і Берлін. З точки зору там архітектури, території і так далі, ну це просто абсолютно різні міста. Берлін плоский просто і продувається з усіх сторін, Київ стоїть на офігенних пагорбах. А якщо говорити про культуру, то мені здається, що хоч у нас є певні такі порівняння, але це так само, як сказати, що мені здається, що це такого роду порівняння, як сказати, що вся електронна музика – це техно. Да, от будь-яка електронна музика – це техно. От в Берліні грає електронна музика, і у нас грає електронна музика – це все техно, тому це все одне і те саме. Хоча, електронна музика – це лише, це величезний пласт мистецтва, величезна група, яка має тисячі, напевно, жанрів і піджанрів всередині себе. І те, як вона розвивається в Києві, доволі сильно відрізняється від того, як вона розвивається в тому самому Берліні чи будь-де інше. Мені здається, що якщо ми хочемо демаргіналізувати цей двіж, ми повинні створювати свою власну повістку, да, доносити інформацію, особливо на західних медіа, не клішованими якимись клікбейтними заголовками про Київ, Новий Берлін або про ЛГБТ-бар, який рознесли праворадикали, да, а доносити повістку на більш глибокому рівні, чого, на жаль, західні медіа хоч і класно, що вони про це повідомляють, розказують і якби створюють цей awareness України в міжнародному дискурсі, але з іншого боку, вони все це роблять досі доволі поверхнево, по заготованих шаблонах. Якщо подивитися на там згадки України і Києва, зокрема, в частності Подолу в українських медіа, то це все або пов'язано з праворадикалами, як вони, значить, атакують лібералів, або це пов'язано, як Київ готується до війни. Да? І у нас є дві такі теми, всі пов'язані з якимось вайленсом, і дуже мало, як на мене, розкривається мистецька частина того, що тут робиться, того, що тут роблять всі ці люди, які перед нами, переді мною тут на екрані. Да?
ну, мистецька складова в Києві, вона доволі потужна, хоч вона досі ще якби, в процесі розвитку, але мені здається, що вона worth mentioning, скажімо так, не... ну, вже на даному етапі вона так само є важливою складовою світової культури, як і будь-що інше. Але ми досі маємо оцю от історію, що на Київ клікають, якщо от є отакі от клікбейтні історії, що, звісно, не дуже прикольно. Дякую, Андрій. Оля? Я також, звісно, як і всі тут присутні, проти цього терміну, і це дійсно такий показник меншовартості, власне, в нас всередині держави. Проте, мені здається, що в Україні у нас поки що усі проєкти ціняться тоді, коли вони порівнюються з чимось, або коли вони проходять якусь міжнародну оцінку. Стаття на The Village, там, про Closer написав Resident Advisor або Міхмах. Стаття на, не знаю, БЖ. Там ще, тобто у нас навіть журналістика працює в перекладах статей, які вийшли про українські видання. І мені здається, що оцей, це дійсно така показник меншовартості. Але мені, я також хотіла ще додати про 13-14 рік і зв'язок цього всплеску подільського мистецького, з коли це пов'язують з Майданом, мені здається, це також дуже дивно. Тому що Closer появився до того, як почав збиратися Майдан. Те ж саме, тобто не було б Майдану, був би все одно та подільська спільнота, яка тут є. І мені здається, що це також один з таких дуже дивних прив'язок, які також якось маргіналізують. Наче ми такі дуже шукали ескапізму від цього Майдану. І от таким чином це мистецтво почало розвиватися. Але ж ні. Дякую. Оля, Масі був на черзі. Тут, ви знаєте, я розумію, що у нас ми живемо в таких умовах, про яких нам іноді складно про себе щось гарне сказати. Насправді є факт того, що ну, треба подивитися на цю всю ситуацію зверху і збоку. Ми, да, дійсно права Ольга, про те, що Closer створився ще в 13-му році до Майдану. Це був, мені здається, чи то травень, підпільні вечірки були, а такі вже більш розширені були в червні місяці 13-го року. А є фактом те, що, в принципі, Київ, Поділ сам по собі, він ну, розвивається як щось нове, він дійсно є там не новим Берліном, новою Європою. Бо насправді те, що відбувається зараз тут, це деякі течії прийшли з Європи, деякі з Берліну, але це все завдяки менталітету українському в боротьбі під час війни відбувається подальший розвиток. Навіть попри те, що є якісь проросійські наративи типу Січі, бо я розумію, що це суттєва маніпуляція, це технологія дуже звичайна для того, щоб посварити всередині всіх проти всіх. Там немає ніякої ідеології у Січі, це для мене дуже зрозуміла історія. І найголовніший момент цього всього, що фактично ми маємо озирнутися, подивитись, все спрацювало. Грубо кажучи, немає зараз у нас біля Подолу там 100 бабушок, які скажуть, що Боже, тут наркоман. Всім зрозуміло, що тут нормальні, здорові люди. І просто що ми все ще нам здається, що це ну там, а може все ж таки нас там меншість? Ні, нас дуже багато, і це доводило декілька разів проведення тих акцій. Ці люди, які не тільки за своє особисте вийшли, воно ну я, наприклад, тільки через те, що мене батько помер, я не приїхав на цю акцію в травні місяці. Але я вам скажу, що я би прийшов тим не менш, хоча я вже давно не ходжу в клуб. Я не захищав на той момент ні жодне з тих клубів, яким це сталося, і мені було дуже цікаво насправді бути серед тих людей, які ну, щиро обурюються, тому що, вибачте, так не може бути. Я до того це все веду, що ну, насправді в нас
ну, десь догорання стало через клуб, десь через побиття, але це все говорить про єдність, яка там притаманна подільському двіжу. Це говорить про більш свободних людей. Більш свободні люди, вони можуть народити інших лідерів, і це час, який точно станеться, які будуть відкривати нові двіжі в тому самому Подолі, в тому самому Києві. Я впевнений, що якщо сьогодні це, на жаль, ще про клуб, про електронну музику, про пробуття, про побуття, то завтра чи післязавтра це буде про відкриття нових арт-просторів, про якісь, ну, я впевнений, ну, я знаю, вибачте, що я це кажу про своє особисте, моє суб'єктивне, може, думка, але там, умовно, Машенька, моя сестра, вона весь час в цих подільських тусовках, я про них менше не знаю, ніж вона. Я впевнений, що якби вона була зараз тут, вона б там зробила б якусь виставку своїх картин. Я впевнений, що це народиться. Просто єдине, що ми вже, ну, на жаль, старе покоління, тому, ну, не дуже старе, але хочеться, щоб ми оце нашим друзям, які зараз ходять в клуби, дали зрозуміти, що, чуваки, від вас особисто залежить, про що будуть писати зараз The Village, а завтра, післязавтра? Про побуття або про щось ще, насправді, про не знаю, про розповідь про права людини через, не знаю, малюнки на небі, блін, через повітряних зміїв. Я не знаю, що це буде, будь-що. Але ці історії точно стануться. Питання в тому, щоб ми тільки зараз дали більше сил цим людям усвідомити, що суспільство сталося як таке. І це дуже дякую. Дуже дякую за твою полум'яну промову старця. Я це не хочу нагадати, що ти не такий вже старий, по-перше. І хотіла ще задати тобі питання спеціально для тебе, як у юриста. Хотіла спитати, чи є правовий потенціал спільноти? Чи може спільнота стати юридичною одиницею і мати якусь реальну силу та голос в системі територіального управління і так далі? Ви знаєте, ти знаєш, Ксенія, я тобі скажу, що мій мозок теж побудований завжди на те, щоб матеріалізувати певні процеси. Але я вам скажу так, що вже треба поставити факт, ну, підвести черту. Спільнота вже стала владою. Тобто, коли сталося, Січ побила на Хвильовому людей, поліція знала і просила, щоб спільнота трошечки збавила тон, бо їй це дискомфортно. Дискомфорт – це значить, давайте чесно, у суспільства вже є влада, поліція її боїться. І дуже важливо, що подільська спільнота і кожна людина, яка зараз слухає або там взагалі ходить, двіжує по цих справах, має усвідомити, що вони вже є стали силою. Вони відповідальні за те, що вони роблять. Тому це впливає на правові процеси в тій самій поліції. Умовно кажучи, якщо там є три підозри, могло би їх взагалі не бути, якби не було загрози того, що люди зараз просто вийдуть і скажуть, слухайте, давайте поміняємо очільника поліції київської. Вони це дуже бояться. То я думаю, що починаючи від маленької людини, яка знає про це, про свою владу, оце свою особисту владу, знаючи, що ми, збираючись разом, маємо також особисту владу, більшу, маємо усвідомити, що для цього не потрібно робити грошки, товки, якісь там ще юридичні ці штуки, тому що це наступний крок, який може сповільнити реалізацію нашої задачі. Наша задача не так, щоб було тиша і дотримання прав людини через 10 років, а вже зараз, сьогодні. Тому без цих всяких юридичних нюансів можна це зробити. І саме головне, що я особисто скажу вам, що готовий витрачати цей час, і так, як і Віра, тому що ми насправді це робили, вже намагалися зробити, витрачати час юридичний, який дуже дорого коштує, на те, щоб просто допомагати спільноті. Це офігенно, тому що це і Андрій може робити свій особистий час, і ти, Ксенія, і ми всі насправді маємо цей мозок. Ми просто, якщо разом зберемось, подивимося, що ми можемо створити, то Don't Stop Music, наприклад, створився, жодної копійки не було потрачено. Жодної копійки. Взагалі, на офігенний двіж. Музика приїхала, були діджейські установки, були люди, які виступали. Ну, це просто треба усвідомити. Тому я думаю, що да, ми вже стали, ми можемо впливати на правові зміни в державі, і тому ці правові інструменти вже нас є в наших руках, коли ми збираємось по якомусь питанню. Вибачте, що так довго. Дякую дуже. Тут є справедливе, нарешті, питання справедливе про клуб «Хліб» і
Я хочу, щоб ви всі підтвердили, що так, ми пам'ятаємо, що перед клоузером на Подолі був хліб. А ще була Сінюма колись, і ще багато хлібів. Це мені, до речі, подобається книга, яка була спонсорським проєктом одного бренду про легендарні вечірки. Звісно, ми можемо подивитися, що цей процес просто, ну, є якісь в історії спалахи, але ну, історія не почалася дійсно з 2014 року. Так, це правда. Для справедливості історичної ми це зазначили, і ми будемо закінчувати. Якщо в когось є ще не якісь невимовні бентеги, то, будь ласка, можете на завершення. Віра, давай вже ти. Так, я швиденько хочу сказати. Я, по-перше, хочу з вами розширити екран. Я сьогодні знову згадаємо Віледж. Я сьогодні прочитала про те, що в нас проект Visit Ukraine розробив мерч на підтримку туристичну нашого України, щоб люди приїжджали, щоб люди якось, я не знаю, саме туризм розвивався. І, на жаль, якщо б ми були новим Берліном, ми б подивилися на Україну з зовсім іншого, зовсім з іншої сторони. Бо саме Берлін туристичну привабливість розвивав через клуби. Отже, треба почитати всім, хто може собі це дозволити, книгу «Берлін Техно Ізіджет». І почитати дуже важливу інформацію про те, як всі ці дані рахували, хто був залучений, як все це робилося. Не мерч людей збере в Україну і в Київ, а саме наші клуби, наші творчі якісь інституції, бари, багато чого. Але не мерч Visit Ukraine. Я вибачаюся, але треба було це сказати. Дякую, Віра. Я думаю, зараз Олі дамо прощальне слово і потім завершимо на Андрій. А що я маю сказати? Скажи всім па-па. Ну, щось обнадійливе, будь ласка, дави. Обнадійливе? Ну, знайшла кому передати це слово. Саме тому я Андрія наостанок залишила, щоб точно щось позитивне було на кінець. Звідки не знаєш? Інтуїція. Ну, я насправді, ну, це дійсно оптимістичний зараз процес розвитку взагалі культури. Дуже він швидкий, інтенсивний. Це класно, це позитивно. Просто мені здається, що головне, як і казала всі, здається, змістити фокус з порівняння себе з кимось, з навіть з використанням, можливо, чихось інших шляхів і знаходити свій або просто let it flow. Якось воно саме знайдеться. Дякую, Оля. Андрій? Не підводи. Ну, я спробую. От. Ну, по-перше, дякую, що запросили на цю дискусію. Було дуже цікаво і корисно поговорити про спільноти і не тільки в рамках, що там сталося з вікнами. От. А загалом, ну, не знаю, якщо звертаючись там до глядачів, якщо вони там є, хочу сказати, що спільноти починаються з кожного з нас. Насправді, кожен з нас є важливим елементом спільноти. Спільнота – це люди, не тільки простори, да, чи райони, чи ще щось. Це конкретні люди. Можна переїхати з Подолу і бути частиною цієї спільноти. Можна ніколи тут не жити, але все ще бути активним її учасником. Напевно, головний фактор, який реально гуртує спільноти навколо чогось, це все-таки небайдужість. От, тому важливо бути небайдужими до того, що відбувається там, не знаю, від того, що може відбутися з вашими друзями чи знайомими, чи до просто абсолютно лівих людей чи бізнесів, небайдужими до там свавілля і якоїсь несправедливості. От, і не знаю, я люблю всякі такі штуки завершувати цитатою Каті Гандзюк, що нам треба гуртуватися один до одного, бо спочатку вони розберуться з лівими руками правих,
потім з правими руками мусорів, а потім доберуться до нас, обичних, пізливих граждан. От, тому горнімося один до одного і поважаємо те різноманіття, яке нам вдалося за цей час побудувати. Сподіваюся, що воно буде тільки зростати, ширитися і перестане бути новим Берліном, а стане Києвом as it is. Дякую, я не припитала. Дуже дякую вам всім і справді давайте гуртуватися і слідкуйте за публічною програмою. Нас скоро очікують нові тематичні блоки, буде ще цікавіше і незабаром весна. Дуже дякую всім. До побачення. Алілуя. До побачення. До побачення.